Тет вітає з Новим роком! Увесь рік ми вас дивували. А під Новий рік вирішили вразити. Не може бути! Що він сказав? Моя сіка відказується повторити. Ми робимо хіт конем. Волцарство на кону. І заряджаємо прем'єри. Ти що, з ума сошов? Лучше б я з ума сошов. Грандіозні історії кохання. Все равно отрубіть йому голову. Фантастичні пригоди біороботів. Це потрясающе. Таємні портали у майбутнє. І нічого смішного. Сенсаційні шоу-перетворень. Ось це хорошо. Та багато іншого. Ось це по-нашому. Тільки на ТЕТ, тільки на свята. Назад до прем'єр. Дівуха, не пера! Чого? ТЕТ вітає з Новим роком! Жіть у нас з орешками та ягодками.